3 українських військових поранено на сході країни. У штабі кажуть, стан бійців задовільний. Минулої доби російські найманці здійснили 5 обстрілів. Неподалік Донецька випустили 40 мін по українських укріпленнях у районі Шахтебутівка. Із мінометів били і по Кам'янці. На Приазов'ї бойовики з гранатометів обстріляли позиції біля Водяного. Зайцева атакували зі стрілецької зброї.